Прапори Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Польщі, країн Балтії, Туреччини та інших. На Майдані Незалежності у Києві сотні людей подякували нашим союзникам та партнерам за підтримку на тлі загрози нового російського вторгнення. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я хочу підтримати наших союзників, які надають зброю, які надають і не тільки зброю, також дуже важлива політична підтримка. Політична підтримка важлива, щоб і Україна, і українці відчували, що вони не одинокі. Не одинокі у своїй боротьбі з Росією, не одинокі у своїй боротьбі з усіма силами, які опираються зараз нашому прозахідному курсу. Ми дуже вдячні за все, що ви робите для України. Бережи Господь ваші держави та Україну. Вся родня кричала «Крым наш», вся родня кричала, заходилась. Некоторые это счастье не пережили. Я со своей родней рассталась, мне не нравится такой менталитет. Украинцы всегда любили свою землю и хотели жить здесь свободно. Я очень благодарна нашим союзникам, что они нам помогают отстоять нашу свободу и независимость. В руках плакати зі словами вдячності різними мовами. А посеред Майдану учасники акції розгорнули величезний банер зі словами «Дякуємо друзям». На ньому кожен бажаючий міг залишити свій підпис. Я прийшла сюди висловити вдячність як кримчанка, безпосередньо як людина, яка розуміє важливість допомоги інших країн, військової допомоги в стриманні агресії Росії. Я розумію, що наша сила військова, наша міць – це впевнений крок до деокупації Криму. І тому я прийшла сюди подякувати нашим країнам-партнерам, союзникам за їх допомогу військовою і сказати дякую заради того, щоб вони розуміли, що наш народ усвідомлює важливість цієї допомоги. Люди подякували, зокрема, за сотні тонн високоточного озброєння від партнерів України по НАТО. Йдеться про сотні протитанкових комплексів «Джевелін», більше 1000 британсько-шведських гранатометів «Енлоу», переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та багато іншого. Крім того, у понеділок рішення про передачу Україні зброї підтвердила Польща. За словами очільника Бюро національної безпеки, йдеться, зокрема, про засоби протиповітряної оборони.